Вітаю в прямому ефірі «Тема дня». 16 січня в Києві відбулося віче представників профспілкових організацій України, викликане проєктом нового трудового кодексу. Профспілки заявляють, що законопроєкт обмежує права працівників. Отже, про плюси та мінуси проєкту трудового кодексу говоримо сьогодні. Наш гість – Юрій Толмачов, голова Миколаївської обласної ради профспілок. Я вас вітаю. Доброго вечора. Телефон в студії незмінний – 76-92-33. Ну і спочатку, власне, про подію, яка стала приводом для сьогоднішньої програми, одним з приводів. 16 січня наші столичні колеги стежили за перебігом всеукраїнського профспілкового віча. Маємо відеосюжет, будь ласка. Перша година дня. Майдан Незалежності. Члени профспілок з різних областей вирушають до урядового кварталу. Під стінами парламентського комітету соцполітики мітингарі вимагають не пропустити далі новий законопроект про працю. Один із тих, хто прийшов – Олександр Мишенок. Останні 15 років він працює залізничником. Каже, думка, що його можуть звільнити, навіть якщо він гідно виконує роботу, його лякає. Трудові відносини, які базуються на страхі звільнення. Доведено всією історією. Робота за страх – це найменш продуктивна робота. Саме робота за совість. Коли людина захищена і відчуває, що вона захищена і таким чином винна цьому захисту, вона буде працювати. У законопроєкті йдеться, роботодавець може звільнити працівника за власну ініціативу. Має тільки завчасно попередити. Якщо людина працює менше як півроку – за 15 днів, якщо більше як 6 місяців – за 30 днів. Від півроку до 5 – за 2 місяці. Якщо ж людина працює від 5 до 10 років, попередити про звільнення роботодавець має за 3 місяці. Звільнення без вагомої причини – це порушення прав працівника, вважає голова Федерації профспілок Луганської області Валерій Черниш. А чи не багато преференцій тому же роботодавцю, при тому, що він платить маленьку заробітну плату і забирає всі соціальні права і гарантії, які у нас повинні працювати на людину по Конституції України? Зараз звільнити працівника, який не справляється з обов'язками, непросто, розповідає гендиректор директорату норм та стандартів гідної праці Юрій Кузовий. Для того, щоб звільнити людину, яка більш-менш виконує свої трудові відносини, я маю вигадати підставу. Вигадати це прямим текстом вам кажу. І роботодавець чекає, коли він там на підпитку десь буде, чи там десь запізниться на 2-3 годинки, фіксує це швиденько. Погоджується з цим і міністр економіки Тимофій Милованов. Каже, роботодавець, якщо захоче, в будь-якому разі знайде причину для звільнення. Це як в житті, як в шлюбі. Не кожен шлюб є щасливим. І захищати шлюб через те, що ми забороняємо розводитися, це не є правильно. Це як в житті. Якщо взяти і заборонити секс, перепрошую за такий приклад, крім шлюбу. Так було в Радянському Союзі. Секса у нас не було. Але секс був в кожному кутку. Схожа схема, коли роботодавець може звільняти підлеглих за власною ініціативою, працює в Данії, розповідають Мінсоцполітики. Мітингарів вона не влаштовує. Організатори кажуть, якщо до них не дослухаються, оголосять загальноукраїнський страйк. Юрію, чому саме у ці дні, чому саме тепер профспілки вирішили протестувати? Щось до цього спонукало? Ну, до цього спонукало те, що під Новий рік урядом, народними депутатами від «Слуги народу» було внесено до Верховної Ради ряд законопроєктів, які, на наш погляд, на нашу думку, ущемляють права як трудівників, так і профспілок. Це закони про працю, реєстраційний номер 2708, і закон про внесення змін до деяких законодавчих актів щодо України щодо окремих положень діяльності профспілок. Це закон 2681. Ці два закони. 15 січня ці закони надійшли до Комітету Верховної Ради соціальної політики. Цей сюжет, що ми бачили, це якраз відбувалося 15 січня, коли профспілки пікетували Комітет Верховної Ради соціальної політики щодо розгляду цих законопроєктів з вимогою їх не вносити на розгляд Верховної Ради. На жаль, нам не вдалося заблокувати ці законопроєкти, і було прийнято Комітетом Верховної Ради рішення внести. До цього раніше Верховну Раду були внесені два законопроєкти Трудового кодексу, які розроблялися на протязі, років 15 незалежності України. І в кінці кінців, десь рік назад, вони були вже узгоджені сторонами, роботодавцями, органами влади, профспілками. Тобто це вже був компромісний варіант, який влаштовував всіх.
Це законопроект 2410 і законопроект 2410-1, який внесений був Юлією Тимошенко. Ну, він трохи відрізняється від 2410. Тобто, в принципі, був знайдений консенсус щодо того, що необхідно оновлювати, так? Безумовно. Кодекс законів про працю, він створювався ще за радянських часів, і, безумовно, він вимагає якихось змін і вдосконалення. Як відрізняється те, що запропоновано сьогодні, від того, що було рік тому? Чим відрізняється? Закон про працю? Так. Ну, проєкт, котрий щойно поданий. Той проєкт, який було подано профспілками, це напрацювання багатьох років трьома сторонами. Це вдосконалений кодекс законів про працю, він досить об'ємний, там 6 книг. Давайте конкретніше, які саме, що не враховано в даному проєкті, що напрацьовано було раніше? Якщо взяти кодекс законів про працю, який діє сьогодні, там 265 статей, які гарантують певні права трудящих, права профспілок на захист їх інтересів. Новий закон, який подали про працю, він близько 198 статей. 265. Це ще не характеристика цих самих статей. Це характеристика. Тому що там практично всі вихолощені, всі норми, які гарантували сьогодні трудящим, гарантували профспілкам захист соціальних прав. Наприклад? Ну, наприклад, сьогодні. Сьогодні цей закон скасовує державну гарантію мінімальної заробітної плати, яка повинна бути, згідно закону, не нижче прожиткового мінімуму. Це скасовується. Сьогодні встановлення мінімальної заробітної плати надано Кабінету міністрів, який в ручному режимі буде, виходячи з обставин певних, буде встановлювати мінімальну заробітну плату. Крім того, скасовується індексація заробітної плати. Зараз вона є, від росту цін індексується заробітна плата. Це скасовується. Далі, обмежується 4% сьогодні підвищений розмір заробітної плати за роботу в шкідливих умовах праці. Сьогодні він до 24%. І також відміняється відпустка, додаткова відпустка за роботу в шкідливих умовах праці. Це теж ущемлення прав працівників. Крім того, відпустка матерям на 10 днів сьогодні надається, які мають дітей віком до 15 років. Це теж скасовується. Знято обмеження надурочних робіт. Сьогодні 120 годин. Обмеження знімається. Крім того, сьогодні оплата праці надурочних робіт в подвійному розмірі буде платитись в 5 разів менше. Це в новому проєкті закону про працю. Далі, скасовано заборону залучати до роботи в нічний час жінок з дітьми до 3 років. Сьогодні можна. Куди дівати дитину, ніхто про це не думає. Я так розумію, там ще багато у вас є деталей. У мене багато, так. Основне я хочу сказати, що сьогодні працівник має законодавчі гарантії законом. 265 статей, які забезпечують йому законодавчі гарантії. Сьогодні ці гарантії практично всі знімаються. Пропонується, це ще проєкт. Пропонується зняти. І всі питання сьогодні трудових відносин між працівником і роботодавцем будуть у трудовому договорі, в якому буде оговорено права обов'язки сторін, характеристика виконуваної роботи, тривалість відпустки і умови її надання. При цьому буде скасований закон про відпустки. Умови оплати праці в договорі. При цьому буде скасований закон про оплату праці. Тривалість робочого часу, часу відпочинку, строки повідомлення про розірвання трудового договору і інші компенсації. І пан Милованов каже, що сьогодні може працівник домовитись з роботодавцем. От я вас спитаю, домовитись ви з роботодавцем про умови праці?
Я розумію. Ви хочете сказати, що будуть відсутні загальні гарантії, котрі стосуються всіх? Котрі сьогодні є. Без винятку або принаймні вони по галузі. Відсутні. Зараз ми послухаємо пана Милованова. Фрагмент інтерв'ю, що було в сюжеті, це інтерв'ю з прес-конференції, в якій взяв участь він, інші урядовці, також представники Верховної Ради, народні депутати. І ми підготували з цієї прес-конференції два інтерв'ю з мотивацією за законопроєкт, про який ми сьогодні говоримо. Ну, спочатку, власне, коментар самого міністра. Будь ласка, Тимофій Милованов. Чому ми не обмежуємо правила гри, ціни, наприклад, чому ми перестали регулювати в супермаркетах? Тому що чи перестали регулювати правило якихось там ціноутворень чи умов в театрах? Тому що ми віримо, що конкуренція між супермаркетами, конкуренція між продавцями – це найкраще забезпечення прав покупця. Це так працює ринкова економіка. І далі залишаються сервіси, такі як захист покупців, споживачів, які слідкують, і антимонопольний комітет, які слідкують за тим, щоб в тих галузях, де конкуренція не працює, щоб в тих галузях держава дійсно захищала покупця. Так само має бути і на ринку праці. Якщо, вдумайтеся в це, якщо сьогодні ми дозволили ціни, ми не захищаємо покупця, людину, українця, громадянина, через те, що ми регулюємо ціни, ми віримо, що конкуренція робить кращу справу. То чому ми маємо захищати через чітке і досить формальне, і застаріле прописання правил гри на ринку праці? Захищати робітника ми маємо через конкуренцію. І далі Державна служба праці має бути реформована, Держпродспоживслужба має бути реформована, податкова має бути реформована. Воно має бути зроблено так, щоб антимонопольний комітет, що в тих умовах, де не працює конкуренція, там працював насправді держава. Що з профспілками? Законодавство дозволяє законопроект колективні угоди, навіть галузеві угоди. І чітко прописує, що вони є обов'язкові для виконання всіх. Навіть, наприклад, нових робітників, вони підпадають під цю галузеву угоду. Єдине, що розширюється, що галузеві угоди чи колективні угоди можуть підписувати не тільки профспілки, а представники колективу. Тобто розширяються права. Ніхто не каже, що профспілки не можуть зараз приймати участь в колективній угоді. Колективні угоди як були, так і є. Але тепер може хтось інший робити. Будь ласка, ваш коментар. Ну, по-перше, чи дійсно профспілки бояться конкуренції? Конкуренції з ким профспілки бояться? З іншими можливими групами. Ну, як ще не сказав мені? З іншими профспілками? Як інший міністр сказав? Ну, я не згоден тут. У нас сьогодні, от, в даній ситуації, у нас всі профспілки, які є сьогодні репрезентативні в Україні, сьогодні 5 профоб'єднань всеукраїнських профспілок є. І сьогодні всі вони об'єдналися, от, і всі вони виступили, а це у нас Федерація профспілок України, Конфедерація вільних профспілок України, Федерація профспілок транспортних працівників України, об'єднання всеукраїнських автономних профспілок і об'єднання всеукраїнських профспілок і профоб'єднань «Єдність». Це 5 репрезентативних профоб'єднань України, які сьогодні об'єднують 7 мільйонів членів профспілок. Із них 5 мільйонів об'єднує Федерація профспілок України. У нас вже конкуренції тут немає. Ми сьогодні виступаємо єдиним фронтом. Ну, а як щодо тієї тези, що конкуренція має визначати, хто де працюватиме і як домовиться з роботодавцем? Ну, тобто, залежатиме від того, чи домовився ти, чи потрібен роботодавцю, значить, будеш працювати на вигідні для себе. Роботодавець вправі сьогодні вибирати працівника з вищою кваліфікацією, з досвідом роботи і так далі. Коли він його бере на роботу. Ну, якщо він його взяв на роботу, працівник повинен мати певні гарантії, законодавчі гарантії захисту його прав. Що завтра роботодавець не передумає? Так, що завтра роботодавець не передумає, не звільнить працівника без пояснення будь-яких причин. Причому, надіславши йому смс-повідомлення, що він через 3 дні буде звільнений. А хіба це не має бути в трудовому договорі, в контракті прописано? Ну, це запишуть в контракті. Якщо роботодавець захоче записати, він запише. От.
І тут конкуренція буде дуже проста. Не хочеш підписувати трудовий договір на умовах роботодавця? Вон у мене черга стоїть. Ще один фрагмент прес-конференції, про яку я згадав. Зараз коментар від Галини Третьякової, голови Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів. Будь ласка. Ми маємо сьогодні можливість від системи, де задекларовано багато прав, але які не виконуються насправді, прийти до системи, де, може, на папері будуть задекларовані мінімальні свободи і права, які є в конвенціях Міжнародної організації праці, які є в директивах ООН, в директивах ЄС і ООН в тому числі, і під час такого переходу отримати переваги, які можна назвати. Маючи в одній системі, ми маємо багато на папері пільг, але низьку заробітну плату чи низьку вагу заробітної плати у виробленої продукції. Ми маємо відсутність кар'єрного зростання, особливо для жінок. Ми маємо оплату жіночої праці, в тому числі, яка нижча, ніж у чоловіків. Водночас на папері ми маємо багато захисту прав жінок, якщо трогати, зачіпати такий гендерний аспект цього. Ми маємо пропозицію робочих місць, в тому числі для жінок, де такі робочі місця оплачуються нижче, ніж для чоловіків. Натомість ми можемо створити систему, яка буде працювати ринково, як зазначив пан міністр, з пристворених рівних правилах гри, і отримати, закріпивши в законодавстві мінімальний захист на рівні європейського захисту, отримати або більші набагато заробітні плати, ніж вони є наразі, тому що всі пільги, які записані, вони щось коштують. І замість того, щоб витрачати кошти на пільги, ми можемо витрачати їх на те, що їх будуть сплачувати нам заробітною платою. Ми можемо отримати для жінок кар'єрне зростання, тому що жінки будуть сприйматися для роботодавця на рівні з чоловіками. Ми можемо отримати ринкові відносини, але все це буде зачіпати у нас, у українців, один із дуже таких природних острахів. Ми, як українці, які є достатньо консервативною нацією, боїмося цих змін, тому що здається, що під час цих змін нам буде гірше. Але ми завоювали свою свободу, в тому числі під час наших майданів. Ми завоювали для того, щоб потім, після цієї свободи, стати економічно більш заможними, ніж агресор, який воює з нами. Бачите, трохи інший кут зору, і гендерні питання, і необхідність розвитку економіки. Ну, сьогодні у нас законодавство, воно не передбачає, що жінка менше повинна отримувати заробітну плату, чим чоловік. Угу. Це вже справа роботодавця, можна так сказати. А щодо того, що оце у нас вершина європейської нової влади зараз буде, так? То я хочу сказати, що ці законопроекти, вони сьогодні повністю ігнорують права людини праці. Вони норми Конституції. Вони понад 60 ратифікованих Україною конвенцій Міжнародної організації праці порушують. Вони порушують Європейську соціальну хартію. Вони порушують принципи соціального діалогу, який є у всіх країнах Європи сьогодні. А є якась реакція, чи відома вам від міжнародних організацій? Да, Федерація профспілок України звернулася от напередодні цих подій. Вона звернулася до 350 міжнародних організацій профспілкових і інших, парламентських, урядових, дипломатичних. І вже і сьогодні, от я дивився перед нашим ефіром, я дивився сайт Федерації профспілок України, продовжують надходити листи в підтримку. Листи спрямовуються до президента, до Верховної Ради про підтримку позиції Федерації профспілок України в цих питаннях. Повна підтримка. От. Тому ось те ж саме віче, інші акції протесту. Чи можна сказати, що всі регіони України приєдналися до них? І що робиться на місцевому рівні? Значить, у нас віче відбулося 16 числа, були представники з усіх регіонів України. От 7 мільйонів членів профспілок були представлені у нас в Жовтневому палаці. Відбувалося віче, десь, мабуть, більше, ніж 1500. Все було зайнято, весь зал.
От. Всі були представлені регіони, всі були представлені профспілки. Що відбувається? Ну, була прийнята відповідна резолюція. Що відбувається? Висунуто ряд вимог до уряду, до президента, до Верховної Ради. До речі, на віче був запрошений президент України, голова Верховної Ради України і прем'єр-міністр. Президент, на жаль, і голова Верховної Ради не відреагували ніяким чином, хоча запрошували навіть через соціальні мережі. Незважаючи, що безпосередньо. Був прем'єр-міністр? Прем'єр-міністр теж не був. Але він доручив Милованову, Соколовський, це міністр соціальної політики, да? І Маркаровій, міністру фінансів, взяти участь у ВІЧі і потім доповісти. Угу. На жаль, ніхто не прийшов. Ніхто не прийшов. А звідки вам відомо, що він доручив? А це відомо. Відомо, це відомо офіційно. Ну, звідки? Ну, Федерації профспілок було, так сказати. Тобто відповідь від прем'єр-міністра була, доручено Милованову, Соколовський і Маркарові. Але ніхто не прийшов. Прийшли до нас уповноважена Верховної Ради з прав людини Людмила Денисова не змогла. Заступник Степанець Олена прийшла. І Анатолій Кирилович Кінах прийшов як представник. Спільно представницького органу роботодавців на національному рівні. Угу. Готуючись до програми, ми поспілкувалися телефоном з адвокатом і керівником Миколаївської обласної організації Союзу юристів України Дмитром Слободянюком. Ось його коментар з приводу того, чи можуть бути обмежені права працівників у разі прийняття даного законопроекту про працю. Враховуючи ту ситуацію, яка зараз складається з прийняттям нового кодексу законів про працю, слід зазначити, що дійсно частково можна вбачати певне порушення прав працівників, оскільки можна говорити про те, що коло можливостей, які з'явиться у працедавців, воно розширюється щодо можливості звільнення. Також не потрібно отримувати погодження від профспілки. Також з'являються інші повноваження в них щодо звільнення, яких не існувало раніше. І дійсно може відбуватися певне таке свавілля. Однак слід враховувати, що раніше також існували певні такі проблеми, враховуючи ці ситуації, що ці зайві погодження, певні такі формальності, які існували, вони не були на руку роботодавцям. З однієї сторони відбувається покращення, що зникає якась певна така бюрократизація в цьому, однак коло підстав, які існують для звільнення, воно є надто широким, на мою думку, тому я вважаю, що можливо факти порушення дійсно будуть існувати, оскільки часто трапляється, коли роботодавці зловживають своїми правами саме в цій сфері і безпосередньо по відношенню до працівників. Ну, принаймні, цей юрист припускає, що можуть бути зловживання. Я згоден з його позицією, підтримую. Все так воно і є. Я що хочу сказати, вже підсумовуючи, може, це питання. Ну, буде ще одне питання, так. Оці запропоновані законопроекти, вони сьогодні позбавляють працівника законодавчого соціального захисту трудових прав. А профспілки, вони, ці закони, позбавляють механізму захисту працівників, механізму впливу на роботодавця. Ми втрачаємо навіть право здійснювати громадський контроль за додержанням роботодавцем законодавства про працю. Вже тут коментувати нема чого. Що в Миколаєві? В Миколаєві ми були на віче. Сьогодні ми зібрали розширене засідання президії, на яку запросили голів обласних комітетів профспілок, членів президії районних, міських, первинних профспілкових організацій з тим, щоб виробити нам подальшу стратегію дій. Тому що в резолюції віче сказано, якщо не буде уряд, парламент не дослухаються до вимог профспілок, то профспілки будуть давати до самих крайніх мір. Тобто це мітинги, демонстрації, страйки, перекриття вулиць і таке інше. Це на місцевому рівні? На всіх рівнях.
від столиці. Ну, власне, я і хотів запитати. У всіх регіонах. Трошки випередили останнє, у нас приблизно хвилина. Що далі, що ще можете робити? Чи ви вже перерахували? Зараз ми проводимо роботу в трудових колективах. Інформаційно роз'яснюємо роботу. Нами підготовлені листівки спеціальні. Ми сьогодні роздали матеріали. Ми випустили газету «Профспілкові вісті» Федерації профспілок України, де все це написано. Сьогодні пішли в трудові колективи роз'яснювати людям, щоб люди свідомо сьогодні йшли на якісь дії. І будемо дивитися, яка буде реакція. Десь на 30 січня десь планується всеукраїнська акція в Києві. Це десь під розгляд цих законопроєктів. Тобто саме в кінці місяця планується розгляд. Так. От де-то так воно. Поки. Тобто будемо дивитися. А у нас люди сьогодні готові на все. От сьогодні була реакція, ми зібралися. В законних межах? В законних межах, так. Да, підемо перекривати мости, дороги, аеропорти. Там не все може бути законно, да, якщо перекривати. Ну як? По переходу, якщо будуть ходити, то це все. Я вам дякую. Да. Дякую, Юрію, дякую всім, хто був з нами. Дякую вам. До зустрічі в ефірі. За можливість. До побачення.